режим Януковича довів Україну до банкрутства. На рахунках в казначействі не було практично грошей. Не було можливості тільки фінансувати свої структури, збройні сили, але виконувати елементарні соціальні програми, які зобов'язані виконувати, платити зарплату, пенсії тощо. Країна не просто була доведена до банкрутства, країна в той час була банкрутом. Арсеній Яценюк, який був прем'єр-міністром, який в найважких умовах очолив цю посаду, він інформував. На рахунку в країні не було взагалі, на казначейському рахунку виявляється, що в країні, величезної такої країни, як наша, взагалі не було грошей. Там би пару сотень тисяч. У кіоскера на вокзалі грошей було більше, ніж в Україні, коли був сформований новий уряд. Що стосується останніх місяців існування режиму Януковича, вони жили виключно за рахунок подачки Путіна, там 30 мільярдів, які вони їм дали. Тільки ці гроші ще якось утримували існування влади в Україні і дозволяло їм платити зарплату силовикам, які знущались над власним народом. Нема можливості не тільки армії платити, нема пенсії і зарплату платити. І одна із перших задач, яка була поставлена Кабінетом міністрів, безумовно, відновити систему забезпечення бюджету. І треба надати належне Арсенію Яценюку, який в найскладніших умовах за фактично тиждень зміг організувати знову наповнення до бюджету тощо. Але поки це було, я був змушений звертатись до громадян, може хтось пам'ятає, що друзі, треба підтримати армію, поки ми бюджет сформуємо, немає грошей в бюджеті. Там смски посилали з грошима, щоб якось протриматись в цих умовах, щоб якусь форму купити тощо.